Вівчарки, спанєлі, шнауцери, пінчери, джек-расели та інші породи собак на рівні з людьми несуть свою службу у Збройних силах поліції, ДСНС та прикордонній службі. Крім чотирилапих зірок, як пес-патрон, тисячі інших щодня знаходять вибухівку, затримують диверсантів та стають справжніми побратимами для наших бійців. Як виховують таких пухнастих захисників і чи кожен собака може стати на захист країни? Олександра Дорда розкаже. Вуса, лапи, хвіст та веселий норов. Два службові собаки показали сумській молоді, яким повинен бути пес поліцейського та військовослужбовця. Майстер-клас з чотирилапами провели в рамках програми «Доброго вечора. Ми з України». Сьогодні ми привезли дві собаки, породи німецька вівчарка. Одного звати Ульф, іншого звати Рембо. Ми покажемо, продемонструємо, як собаки затримують зловмисників і як шукають наркотичні речовини. Не кожен собака здатен пройти відбір, аби його почали навчати кінологи. Цуценя повинно мати певний склад характеру, тобто бути сангвініком або холериком. Все як у людей. Пес повинен любити гратися і приносити апортовану річ, а ще рішуче діяти в надзвичайних обставинах. Крім того, обов'язково є гострий нюх, тонкий слух, гарний зір, швидкий біг та спритність. Наші собаки залучалися раніше під час антитерористичної операції, під час операції об'єднаних сил. Вони знаходились в зоні бойових дій, де вони також за счет своїх навичок вони допомагали вилучати боєприпаси незаконні, вибухівку, а також по напрямкам пошук трупів, пошук диверсійно-розвідувальних груп. Найважче уявити без собак прикордонників, адже чотирилапі допомагають їм шукати вибухівку, зброю та наркотики. Проте собаки допомагають ще й шукати людей під завалами, розміновувати території, захищають блокпости та навіть патрулюють вулиці. Можливістю поспілкуватись з пухнастими захисниками радіє і молодь. Сьогодні були собачки, дуже було приємно на них дивитися і розуміти, що вони допомагають нам розміновувати небезпечні території і допомагають людям просто жити в безпеці. Як і люди, службові собаки мають пенсійний вік. Часто цих хвостатих забирають додому кінологи, з якими вони працювали, або побратими. Проте є собаки, які утримуються державними службами довічно. Наприклад, прикордонні собаки-спецпризначенці, що розшукують та атакують надзвичайно небезпечних злочинців в будь-яких умовах, адже не бояться ні пострілів, ні вибухів. Олександра Дорда, Юрій Іщенко. Новини «Правда тут».